Коротше, я прокинувся, потерпаючи від амнезії, десь у якійсь дірі. І єдиний ключ до минулого – це адреса якогось Гаррі у цьому кашкеті. Тож, я розшукав цю квартиру і знайшов тебе. Із цим степлером. Замовкни, ти, галюцинація! Це ти, галюцинація. Тож ти, Пікачу, що говорить, нічого не пам'ятає та сидить на кофеїні? Я можу кинути, коли завгодно, в мене немає залежності. І ще порцію подвійну, чорну як ніч, ціпонько. Люди, коло! Не знаю, може Гаррі у щось влипнув, не з тим і знюхався. Слухай, тебе розуміють люди, а мене покемони. Хочеш знайти свого татка, тоді я тобі потрібен. Ні, мені не потрібен покемон. А детектив світового класу? Мої докази. Що це таке? Гаррі досі живий. Справу закрито. І відкрито знову, доки я її не розкрию. Отже, я зрозумів. Гаррі інсценував свою смерть. Або хтось інсценував його смерть. Або Гаррі інсценував чиюсь смерть. Але остання версія повний відстій. Розумію, що колись вже начистив йому пику. І можу повторити. Малий, шмаляй вже! Не можу, коли на мене зирять. Витягни мене звідси! Оце поворот. Оце так розвернуло. За ним! Він ледь повзе. Не кажи йому цього. О, він сів на байк. Швидко, зупини його. Стопе. О, ні. Він сильно забився. А ти чому без шолома?